Пане Костянтине, яка ситуація наразі на тому напрямку, де ви несете службу? В Запорізькій області, де перебувають свободівці, ситуація вкрай напружена, тому що ворог використовує авіацію, артилерію і активно працює дронами для того, щоб вибивати наших хлопців з займаних позицій, для того, щоб відновити контроль над тими територіями, які ворог втратив під час українського контрнаступу у другій половині 23-го року. Вони активно насипають артилерію з усього, що в них є, просто випалюючи лісополоси, лісопосадки, залишки будівель в громадах, які безпосередньо в зоні бойових дій. Пане Костянтине, говорив раніше і президент України Володимир Зеленський, потім про це говорив і голова управління розвідки Кирило Буданов, про те, що росіяни готуються до наступу у травні-червні цього року. На тому відтинку фронту, де ви наразі, чи бачите ви підкріплення, принаймні, особовим складом? Так, звісно, тому що у них великі втрати за рахунок того, що вони піхоту гонять в атаку, але від тої піхоти вкрай рідко якісь 300 залишаються, вона гине всі в атаки. Ну і також активно за рахунок якісної роботи нашої артилерії, в них втрати і по техніці, і по живій силі, але вони постійно, вони і на тимчасово окупованій території Запорізької області проводять рекрутинг і вербування, і підвозять нові партії вояків з Росії, там з полігонів в Ростовській області, відповідно, проводять ротації певних підрозділів, хоча знову ж таки ротації, вони на ротації, на поповнення, на відновлення виводять деякі підрозділи, які тут просто зазнали таких конкретних втрат саме на запорізькому напрямку. Пане Костянтине, хочу про ротації уточнити на нашій українській стороні, тому що у лютому головнокомандувач Збройних сил Олександр Сильський на своїй сторінці у Фейсбуці писав, що вдалося запустити процес ротації частин та підрозділів. У Легіону Свободи відбуваються певні процеси з цього приводу? Так, звісно, деякі наші підрозділи виходять на відпочинок, на відновлення, на поповнення. Ротація дуже важлива штука, яка дозволяє замінювати певні підрозділи, тому що є ті хлопці, ті ж самі свободівці, їхні підрозділи, які знаходяться по 7-8 місяців в самому пеклі, звісно, їм треба надавати відпочинок, і це має бути комплексна системна робота, але не просто там вивели десь на відпочинок і вони там просто відпочивають. Треба продумати таку систему, щоб вони і оздоровлення проходили, і фізичну, і психологічну реабілітацію. Це все має бути комплексна така робота із залученням багатьох відомств і установ. Пане Костянтине, а загалом чи відчувається нестача людей, військових наразі у Легіоні Свободи? Ну, дивіться, у нас є, у наших хлопців і підрозділів є рекрутингові служби, які набирають добровольців, які бажають захищати Україну. Звісно, що українських солдатів менше, ніж російських, але у українців значно більше мотивації і волі до перемоги. Тобто рекрутинг працює, пане Костянтине? Так, звісно. Якщо до мене особисто звертаються мотивовані добровольці, я надаю контакти наших підрозділів для того, щоб вони там долучалися в залежності від їхнього професійного досвіду, бойового досвіду, навичок та вмінь. Костянтине, ви згадали про піхотні штурми ворожі. Хочу уточнити, яку техніку, наскільки сучасну техніку зараз використовує ворог? Чи відчуває він брак цієї техніки, бронетехніки, танків? Адже на певних напрямках, на східному напрямку, ми бачили, використовують там такі навіть щось схоже на сараї або Т-55 старі. Що відбувається на запорізькому напрямку? Ну, для нас Т-55 це давно не новина, вони вже давно їх тут використовують, чисто як артилерійські установки. У них є різна техніка, якщо ті ж самі танки, від древніх до сучасних, модернізованих, з протидроновим захистом, з тепловізійними прицілами, з прибамбасами для боїв в темну пору доби. По бронетехніці проблем у них немає, навіть попри те, що у них є великі втрати за рахунок роботи українських FPV-дронів і артилерії. У них різноманітна броньована техніка, яка підтримує їхню піхоту під час штурмових дій.